детальніше відповім на це питання, оскільки вважаю його дуже важливим і вважаю, що в червні це буде одне з ключових питань на порядку денному Верховної Ради України. Знаєте, з однієї сторони все просто. В коаліційній угоді чітко зазначено, має бути прийнятий закон про відкриті списки. І згідно коаліційної угоди, ще в лютому цього місяця я вперше зібрав представників громадського сектору, експертів, і ми напрацювали саму філософію закону про відкриті списки. Потім при голові Верховної Ради була створена робоча група, і ця робота продовжилась там. Велика кількість експертів, найкращих, які є в Україні, по виборчому праву, готували законопроект. Законопроект, який відображає європейський принцип відкритих списків. На жаль, слово популярне, але мало хто знає, в чому є його суть. Я в двох словах тільки поясню. Суть полягає в тому, що люди, голосуючи на виборах, вибирають не тільки ту чи іншу політичну силу, а ще й самі визначають, хто від цієї політичної сили має бути в списку, маючи перелік різних кандидатів від однієї політичної сили. Тобто вся логіка і суть полягає в тому, що люди голосують не просто за політичну партію, а там, знаєте, як заховано невідомо що. Коли в кабінетах закритих лідери просто вписують, кого хочуть. Вони самі визначають, хто від цієї політичної сили має стати депутатом. Цей механізм опробований в Європі, зокрема в сусідній Польщі. І це, власне, суть того законопроекту і закладена в основі експертного законопроекту, який готувався. Але паралельно було зареєстровано ще три законопроекти. Вони всі йдуть під номером 2831. І вийшло так, що, власне, експертний законопроект зараз є в нумерації 2831/2. Можливо, важко запам'ятати, але нам доведеться запам'ятати, бо, я впевнений, буде широка громадська дискусія з того приводу. На жаль, серед інших законопроєктів оцей принцип, принцип відкритих списків, коли голосуються не тільки за політичну силу, а люди самі визначають, хто має бути від неї запропонованих кандидатів, в інших законопроєктах не є вповні передбачений. В них робиться великий крок вперед, без сумніву. Зокрема, 2831-1 робиться великий крок вперед. Але сама суть і принцип відкритих списків, регіональних відкритих списків, в повній мірі опрацьовано 2831-2. І наголошую, які розробляли поруч і депутати, і громадські діячі, і експерти найкращі, які були в Україні. Вчора він був включений в порядок денний, як і інші законопроекти. Вважаю, це великий успіх, бо в нас є обмаль часу. На зовсім обмаль часу. Коли чекати голосування у першому читанні? Я, знаєте, я перший серед підписантів 2831-2, і тому я дуже щиро вболіваю за цей законопроект. Я починав роботу над ним ще кілька місяців тому. Я буду робити усе можливе, щоб наступного пленарного тижня ми розглянули його в першому читанні. Це нам дасть змогу в останній тиждень пленарний в липні, а це буде друга неділя липня, це дасть нам змогу розглянути його в другому читанні. Щоб ми станом на 15 липня, далі ми не можемо відтягувати, змогли вийти на повністю підготовлений, прийнятий і підписаний президентом закон. Дуже крайні терміни, дуже мало часу, і зараз ми докладаємо усіх зусиль. І вже наступного тижня ми робимо круглий стіл з експертами в Верховній Раді України для того, щоб обговорити і максимально донести логіку цього законопроекту до експертів з регіонів, які мають приїхати з Львова, з Харкова, з Одеси, з Донецька. І ми проводимо велику кампанію і роботу по роз'ясненню цього законопроекту. Дуже сподіваємось, наступного пленарного тижня перше читання і початок липня друге читання, щоб вибори, які мають відбутися 31 жовтня, а президент України сьогодні підтвердив, що він зробить все можливе, щоб не допустити їхнє перенесення на весну, щоб ми змогли їх провести за новою, відкритою, чесною системою, де позиція громадянина буде визначальною у виборі не тільки політичних партій, а ще й того, хто має ці партії представляти. Попрошу вас прокоментувати заяву прем'єр-міністра. Він сьогодні запропонував президенту і членам коаліції визначитися із єдиним підходом до походу на місцеві вибори. Зацитую, важливо, щоб усі політичні сили, які входять у коаліцію, уже зараз прийняли рішення про формат походу на місцеві вибори. За інших обставин це буде війна усіх з усіма. Як ви вважаєте, що являє собою оцей єдиний підхід? Чи означає це єдиний список? І наскільки вдасться уникнути у цієї війни всіх проти всіх, яка є вже такою традиційною для кожної виборчої кампанії? Ми з Арсенієм Петровичем сьогодні мали розмову з цього приводу. І, очевидно, мається на увазі дві речі. Одна дуже важлива – спільний бачення,
закону, по якому ми маємо йти на вибори. Це дуже важлива річ, щоб було консенсус з того приводу нового виборчого закону по відкритих списках. Другий механізм, він швидше є не формальний, який формально не опишеш. А в чому полягає суть того підходу? В час реформ, в час змін влада має бути монолітною. Ми бачимо і сьогодні, і ми почали з того передачу, наскільки інколи йдуть тріщинки, які доводиться залатувати для того, щоб втримати єдність цієї української влади. Без цієї єдності неможливо зробити реформ, бо треба брати дуже багато ударів, важких, дуже несподіваних інколи, дуже болючих ударів. Місцеві вибори можуть стати тим майданчиком, який може призвести до того, що відчуття політичної відповідальності може стати меншим, аніж політичні амбіції. Коли політичні амбіції можуть взяти верх, і тоді, звичайно, участь усіх партій, коаліції в місцевих виборах дійсно може призвести до боротьби всіх з всіма. І, очевидно, не йдеться про єдиний список. Це неможливо. Політичні сили, які входять в Верховну Раду України, вони не є цілковито ідентичні по поглядах, по баченнях і економіки, і зовнішньої політики, і внутрішньої політики. Але, очевидно, має бути вироблений якийсь принцип взаємодії, має бути вироблені якісь принципи, які базовані швидше не на черговому законодавчому акті, а якісь моральні принципи, які б не допустили членам проєвропейської коаліції, на якій сьогодні лежить величезна відповідальність, довести Україну до ЄС, до НАТО, довести Україну до перемоги в війні з російським агресором, щоб не допустити конфлікт, не допустити війну всіх проти всіх і вийти на те, щоб Україна стала тільки сильнішою після цих місцевих виборів.